Да. Гитара включила? Микрофоны? Ну да. Барабаны? Ну да. Правда, ты зря меня засил. Кто там самый крайний? Покличте людей з Паракура. Люди, блядь, з Паракура. Давайте вже, блядь, закінчимо цю йобану сюжетну арку, блядь, бо вона мене заєбала. Помагай, ти що стоїш нахуй. Хто любить арку, кричить. Більш сексуальніше, люди. Куди йобані столи нести? Куди зможеш, просто унеси їх кудись. Забий на цих столи. Столи, хуй, хуй. Просто розумієте. Просто розумієте. Так ти що сказав тільки, що зробив? Не піни столи, а забий на них хуй. Просто занеси їх, коли бачиш. Та їх нести. Та Боже, постав там, де там стоять, постав, Господи. Мучиться щось з столами. Останній день арки, а ти вважаєшся рішальніше, ніж ти, давай, блядь. Підарка. Бачиш, він вольова, сильна, незалежна. Батько навчив. Батько навчив. Заєбісь? Єбать, я ще. Заєбісь. Є, ніхуя. Ще один навер, да. Ні-ні-ні, пухо, успокойся. Ви ще туди приходите. Ігорь, пожалуйста, нет, Ігорь, дискосер, нет! Нет! Ігорь, нет! Нормально. Обыски, Юрі! Я надеюсь, що підняв тебе комусь на голову, нахуй. Ай, хуй с ним! Дай приходим в травні. В травні. Похожу, що? Та я ж казав, що покличте, що попередити. Я б воєвався не попередити. Я ж казав, що всіх тебе покликали. Давай, що не давай. Артур, іди сюди. Заїбав. Перший концерт, перед яким я не випив коньяка, сука. А зря. А зря. А зря. Все, народиць, що? Сигано, давай, будеш. Давай, позу. Так. Так, хвилинка тиші, хвилинка уваги. Народ! Дякую всі, що ви були зі мною, з нами. Дякую від імені бару Арка. Дякую, що ви приходите там на концерти Корби, на хуйню. Блять, дуже-дуже тяжко закривати цей бар. Насправді, я так, блять, цього давно хотів, так що я дуже щасливий. Я надіюсь, що ви теж всі будете щасливі, що ви були з нами. Обов'язки, обов'язки! Дай на мені цього трохи ехо. Отак, отак, раз, раз, отак, давай, починаємо. Не бачу, тобі на що? Хай буде, буде прикольно. Прикольно, прикольно. Я не забав вас. Ітак, пацани, пацанятка, пацанеси. Перші, хто виступали тут, були Чичопа, Катяля, Копа. Останні, хто буде виступати тут, Корба, звісно. Але у нас так хуйня, то почнемо тут нормальних нот. Раз, два, три, чотири!
Пеніс! І так, блядь. Все, зараз ми даємо останній концерт. І допиваємо все пиво. І уявимо звідси назавжди. І якщо зранку буде холодна погода, то може нам пощастить зранку побачити туман. О, бля, який ти подобається. Мудрий і містичний. Пісня «Туман». Отак, норма буде. Тепер ти бачиш Вову? Льоша, тепер так норма буде? Я буду на картонах до кінця концерту. А може зараз... Куда? Що в нас зараз? Жовтий сніг! Жовтий сніг. Зараз після жовтий сніг! А де? Чи будем получати і будете показати. Я вас їх дуже люблю, я дуже буду вкручати, а у нас правда я допомогу.
До речі, можете замовити в Артура, наша нова страва з прекрасною назвою, блядь. Жодний сніг! Який зрозуміє тільки 5,5 людей. Вова, так, по-перше, дайте мені пиво, нахуй. Що? У мене мало. Дай. О! Дякую. По-друге, Вова, Токіо. Чинч. Мем про чинч зрозуміло тільки 5,5 людей. Давай, Гарь. Прибыла с Одессы банда из Амура. Дай мне сайт. В банде были вот здесь. Я же раз такой. Что с этим? Дуже-дуже мало. Я дуже хуйовий як ведучий подій, тільки ви організовуєте. Я більш нікого не буду організовувати, тільки співати на них. Це охуєнно! Ну тоді починаю співати попсу. Оу, є! О, так, ніби мені закінчили співати. Я так привик на життя! Хтось знаходив телефон зелених Xiaomi. Цей молодий прекрасний чоловік загубив свій зелених Xiaomi. Якщо його хтось знайде, то підскажіть, це не він. Охуєнний! Ооо, скінчили кожу прибайку! Xiaomi. А ми далі, на жаль, граємо. Нічого, білу найдіть мужику, блядь. Що? Далі у нас... Мені сорочку мама вишивала.
Вона. Вона? Вона? О, да, це ж моя любима пісня про Вову Токіо, блядь. Ти доігрався все, що? Я, сука, блядь, ненавиджу. Ти догрався. Вона називається, блядь, Вона. Ця пісня називається Вона, нахуй, блядь. Не називається вона, блядь, пісня про Вову Токіо. Ні, так, не, пожалуйста. Я так заїбався від цього, блядь. Песня. Песня. І ми закриваємося, а я їм вдруг свою пальтушку додав. Сусіди, будь ласка, ми ще не довго. Сусіди стерпі. Сядь так, я сидів останній, тому що чувак буде така. Вон буде цей. Сусіди стерпі! Ладно, у нас з сусідами буде тур в травні, алло, блядь. Ти обіжайте, нам ще піт з ними писати. А ми в цих сусідів. Сусіди в церкві. Сусіди в церкві. Сусіди сверху. Сусіди сверлять. А що, ти хочеш типовий гімн опенінг? Я хочу. Ти хочеш, давай. Він хоче це. Юра! Нормально. Давай, будь-яки. Що саме? Охуєнно! Варіанка закінчилася усе! Я не знаю, що зі мною, бо то сім'ї автоносний знак. Помирав, що я зрозумів, що не цього помираю я. Що крові хоче моя душа. Yeah.
Тяжко. Мені не дивитися. Так, коротше. Заходить равлик в бар до бармена і каже: «Налий мені, будь ласка, віскі з колою». А бармен каже: «Равлик, іди нахуй, ми не обслуговуємо равликів». І викинув равлика нахуй з бару. Через 4 дні равлик вдіває свою єдиншу рубашку, конверси, блядь, джинси і виступає в барі «Арка» як група «Корби». Ми якісь заторможені, давай щось швидше. І подівайся. Ми не обслуговуємо равликів, іди нахуй. Ти нахуй цей равлик, блядь! Де цей равлик, блядь? Ще нам як по дорозі ловив, сука, у йобка п'яного. Сережа, налишись в групі «Корба», блядь. Сережа, налишись в групі «Корба», блядь. Що є? Хоть щось, намішай все, блядь. Ава накидай! Депресивний хіт. Мій перепрошу, все показав. Ти за тих, хто мене добре знав. Розбирався в моє думка. Чи ця пенсійна ваше рушання? Я наражаюсь. А що не люблю? Не перекажу, не перекажу. Ой, поки не можна. Я не знаю, не Амброзія. Трахніть мене! Оцініть середній IQ у групи «Корба». Питаю в Артура, що це таке, Артур? Це щось жидке. Середній IQ у групи «Корба» — комнатна температура. Середній IQ у групи «Корба» — нуль. Посерединці. Є, двадцять. Так, не знаю, давайте так. Я закриваю арку нахуй, но тут треба щось зробити. Да ні, давайте так, давайте тут зробимо дитячий садик. Дитсадок «Альтушка», блядь. Зараз зробимо, секунду, замало так гарно. Шоу!
Мені цікаво, там по Соборні нас чути? Чому я знаю? Що ти, блядь? Разом! Повірте, дядько, це все аскорбінки. Це не води, це бутилка, пола. Якого хуя хлопа вже чекала? А ти скажи мені, що ти хочеш? Що ти хочеш? Чи хочеш? Ні, ми не люди, ми просто тарага. А група корма, це тотально багато. Люблю оцю секунду, коли пісня кінчається, люди такі, а, можна кричати? Охуєнно. Я вас люблю! І їх я теж люблю, але трошки менше. Ну, ладно, тебе більше. Тебе більше. Ти мене в'їбать можеш, в них то інструменти в руках. Я нічого не бачу! Сергію, вибачай, Сергію бармен, а що ви нам подали за коктейль? У мене таке питання. Та це ж пізда! Ладно! Я... Ладно! Не коктейль, а пізда. Пізда, яка пізда! 160 гривень. Мені подобається! Мені подобається. Пізда! Ой, блядь, погнали далі, заїбали, блядь. А зараз Петрощур з піснею «Мамині світлиці». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені, літні задуми розмаю. І рушники на стіні, мамо, чи дітей оте? Вдаль забриніли крильми. Разом! Мамо! Ти не боїшся? Разом зустрінемось ми. Обласки, це наша нова пісня. Це що, нова пісня групи Кота? Саме вона. Я знаю, яку пісню після себе забавити, конечно. Як залишаю собі цю біль. Та чи можу я і що? Ти не знаю, вона знає, знову. Пісня друг, я не замочу голоді гаволи. Замочу сніму, ти, випробуй за знову. Yeah.
спасибо. Не перетягую, я так позвоночник собі зламаю. О, так. Дивіться, в чому прикол? Одну пісню, яку написала група Корба, походу зробили в Сімпсонах. Бо вона, блядь, єбать яка пророча. Я, коли з Вовою писали пісні, написав текст, який справдився чи тільки через 2 роки. Просто текст, ми зустрінемось в центрі і підемо до бару. Ми згадаємо все, що приносило радість. Минулого року, а день помирає, то наші запали, як і минулого року. Оператив! Блядь, давайте шуму якогось. Раз, два, три, ооо! Ще раз! Ще раз! Раз, два, три! Оце достатньо. Я доволен. Можна навіть трошки менше. Ви мені його не трогаєте, блядь. Він твій батя, між прочим. Кожного ночі мене пробуває на сум. Минуло вже не повернеться, провокує мене на жопу. А всі мої друзі колишні не так далеко. Зовсім не легко, тому телефон знову як рік тому. Я і ти зверну.
Спасибо большое. Слухайте, мене я вже говорив пісні, я вже говорив пісні. Прожектори, сука, гніють, блядь. О, дай мені ще. А ви не думали музикою займатися? Ні. Хуйня йде. Хуйня йде. Понимаєш, всі музиканти гомосексуалісти. Я не хочу ставати гомосексуалістом. Де? Правильно. Передайте Сережі, пожалуйста, щоб повторив. Сережа! Сережа, збрив брови сину, навіщо? Не розповів причини, пожежа. Сергійко хапає бритву, хапає сина і бриє брови йому. Навіщо чекати чогось так сильно, хотіти чогось так сильно, обливай серце кров'ю. Нову пізду, бо гроба Корба не може співати. А не якийсь там бляцький збитий. А можна менше ехо? Ні, не можна. Ну ладно. Вова Токіо, це я, твій бог. Ні, це я, твій бог. Ладно, ми пантеон давнього Олімпу, блядь. Хорошо, мені нравиться. Він Зевс, я, блядь. Я хочу бути цим, блядь, Діонісом. Діоніс. Я вже не позір. Чистий був як Діоніс, а тепер брудний пеніс. Дай я чистий женщину потрібно. Так, що ми граємо далі? Мені не нравиться, як люди відповідають. Ми не граємо далі, поки у нас буде оце. Да. Ждемо, поки Віталік перезагрузить систему. Там же все боюєш мене у саду та соловейко ще летав, на дому я просилася. Ти помниш цю штуку? Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув на раз. Два під копитом. Ну, ми далі. Зараз технічна. О, де тебе загрузилось? Дайте червону руту! Ти признайся мені, звідки тебе ці чари? Я вам не весінні. У полоні печати, може десь у лісах, ти жарзілля шукала, сонце руду знайшла, і мене чарувала. Раз, два, три, чотири, червону руду, не шукай вечорами, ти у мене. Знах, іди нахуй. Вова, дай номер. Перерва успішно закінчена. Наступна наша пісня називається Second Hand. Друга рука. Бо першої не вистачає. Моя любима група, друга рука. Моя любима група, друга рука і її пісня «А тебе». Це наша пісня. Помнишь, я кидаю?
Італія. Чек. Бейбі тейп. Розтіжниця. Пам-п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 ам. Містер Сендмен, give me a dream. Пам-пам-пам-пам. Think it's the cutest what I ever seen. Пам-пам-пам-пам. Tell me the best. Four roses in a store. Kill me at least some night tomorrow. That man. I'm so alone. У нас нарешті все готово і все... Готово до того, щоб грати. Все. Ой, на горі та й жінці жнуть. Ой, на горі та й жінці жнуть. Або під горою, яром долиною, козаки йдуть. Гей, долиною, гей, гей, широкою, козаки йдуть. Попе, попереду, за Порошенко, блять. Юра, Юра! Сука, реально, long story з баром. Скажи, що пізда – це розкішниця. Пізда – це розкішниця, запам'ятайте. На українській мові пізда – це розкішниця. Але запам'ятайте оце... Ні, не запам'ятайте, блядь, це історія, яку я не хочу, щоб ви запам'ятали. Вчора... Юра, блядь, давай грати, ти заїбав! Давай грати, похуй. А? Та взята, блядь, удачі, підійди, візьмі. Відбудеш певно, не відводячи навіть очей. І що з тобою тут лягає прямо до костей. Stay away, ти знаєш, може бачили багато людей. А до сьогодні і мрія, він в центрі уваги. Ми вже на її, хто не стане на западі. Це дивний період мого життя. Не знаю, чи є це, але до кінця концерту я буду сидіти в ньому. Це моє! Пішов нахуй! Нюхай бебру! Це моє, сука! Я до кінця концерту в ньому посижу. Це моє! Піднімай, піднімай, піднімай! Це слем, бобе! О! Здорово! Так, так! О, коячі! Пізда! Я коч! Ми дуже напились. Ви дуже напились. Розверни мене до сцени, а, бля? До людей. Пожалуйста, бля. Розверни його. Розверни мене, поки я тебе не вдав. Ребята! Як шеф кухарця нашого біса, блядь, як хочу сказати, що я дуже радий, що ви всі приходили, щоб пили тут, ще їли мою їжу. Я всіх вас дуже люблю. Ти ахуєнно ходовиш. Дуже жаль з вами прощатися. Ні. Це ж не вийде. Короче, Артур готовить піздата. Хто согласен аплодисменти, блядь? Це буквально, сука, в рівному я вважаю тільки дві бургерні, блядь. Це Тарантінос і Арку, блядь. Артурінос. Артурінос.
Так, наступна ми... пісня у нас. Потім верну, заїбав. Наступна пісня у нас. Це з нових наших пісень, які ви могли чути на останньому концерті, але ви ж, блядь, дебіли, їх взагалі не слухати. Пісні, скачкачі, блядь, фу. Це не те по сцену, це дуже хуяри. Блядь. Це не пісня. Заїбав. Фу, блядь. Яку ми пісню вообще? Ох, блядь, Міша, так за неї було. Ми її так рідко граємо, що я не знаю, блядь, до неї текст, блядь. Концерті і ніхто, сука, не замітив. Вибіг мене! Добре. Добре, напиши свій номер. Блять, в очередь нахуй. Так, що? В очередь! Реплей може. Ще одна нова пісня. Ми її грали на концерті? Так. Грали. Треба з кокона привезти. Не як кокона, блять. Вставайся, блять, виходить. Наприклад, блять, реплей, що? Там все. Саме останнє. Слабо. Раз, два, три.
плей! Юра, Юра! Вже їде на гору? Ми грабі зі, блядь. На, ти зараз плей! Я зараз, секунду, почекай. А Юра, блядь, ти не депресивна хуйня. Мужики, ви тут на рандомі зупинились в один момент. Охуєнно. Всім нравиться? Ну то пішли ми нахуй. Дайте мені ще щось випити. Бо тебе теж не чув. Я їх, блядь, і кинув. Так, все, тепер ми граємо. Сережа, принеси нам випить і ще одну пізду. Розкішницю. Сережа, налий нам пізду, будь ласка, бо нам треба ще співати. Короче, все, граємо аутро. Ми граємо нашу останню пісню, яка досі, сука, не записана. Називається аутро. І текст буквально. До побачення, люди. Мене вже ніколи з вами не буде. Я думаю, це про арку, блядь. Бо тому що ця хуйня останеться, яким мені в кошмарах, блядь. Скільки можна? Ну, блядь, я страдаю, ну йобаний в рот. Все, нахуй. Чи треба ж показати, що мені якось типу, погано чи що? Але почекаємо Сережу. Сережу чекаємо. А зараз маленький інтерактивчик. Скільки років ви дізналися, що ви гей?
Нуль! Вісь! Блядь, ніхуя з народження, блядь, без дата. Є гітарка, є вокалі. Як тільки познайомився з тобою. Та, блядь, не камінаут, якби дружина побачила, що я з кимось стосував, то мене упали нахуй. Так, коротше. Сережа, блядь, принеси нам випить, йобаний в рот. Давай поки він принесе випити, якось особі пісні. Давай. Все, ребята, охуєнний концерт був. Аутро. Сережа, принеси нам випить. Офіційно буде, коли це... Ну, інтросов. Чуваки, кінець нашого концерту. Дякую, що ви тут. Ви можете тут сидіти, бухати до 22-ї, їбать. Вип'ємо все, вижимо все. Ми вас дуже любимо! Снабіс. Що на біс? Давай. Зараз, секунду. Ми настроїмося, ми настроїмося. Ми любимо кавери грати. Ми любимо кавери грати. Пашеша, не плач. Пашеша, ми не помираємо. Помирає тільки Арка.
плакати. Ну я, блядь, щасливий, що я, сука, убив цю хуйню. Після мене тут останеться випадок на землі, блядь. Ні, у нас тут стройка. Thank you.
Добре.
Так, що ви там, блядь, хочете? Туман? Заплачена Єремія, лиш вона. Завтра прийде до кімнати твоїх друзів, небагато вип'єте холодного вина. You get color since my cheeks. Do you have colors in your cheeks? Going back to you.
Дівчинка хоче, щоб її сестра щось зіграла на гітарі. Дівчинка хоче, щоб її сестра щось зіграла на гітарі. Зараз вона прийде. Сестра її чи що? О, вона. Це що? Хто? Ти. Зіграй щось. Музикальний ансамбль. Дует. Що ти будеш грати? Свою пісню. Ти вперше грати? Люди. Тут людинка, оце сонечко, грає в перший раз свою пісню на публіку. Я прошу максимально підтримку. Басисту можу сказати акорди. Як тебе звати? Олеся. Олеся! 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 Yeah.
Знаєш, ми ще демо на, блядь. Знати мені про закордонний концерт? Ні! Блять, я не помню. Віталік, я не зможу, мене свій апарат. Ні, все, я покажу. Ребята, заказик нас приймає? Свій апарат. Якщо знаєте. Ви грати хоч там. Ви ще хочете, що? А ти знаєш, як можна його кракати? Ти знаєш, що? Є фіша. Але я спочатку поїхаю, а потім... Подожди, дайте девочке поиграть что-нибудь. Юра, пожалуйста. Саша! Саша, снимай! Добре! Ні, я диджей, блядь! Дочекаєшся, зараз буде майже весна в Каенельзі, тому всі знають! Снимайте, снимайте! Все, давай! І хоч! Дивана, смію серце,
Олеся, будеш, будеш. Ідея? Ми аж до корпу, щоб вернутися зараз. Давай я поіграю. Юра, Юра! Що? Розбійте мені, мужики, щоб не було. На шутку, скажімо. Можна ще одну пісню зачинати? Щас, секунду. Зараз, вроді, маршрутка моя. У мене є країна. Юра! Швидко повертаю на зупинку свою, знову пробігаю і нервово і здорово на автобус чекаю. Іде маршрутка, я дуйна собача будка, на дорозі всіх підрізає, Боже, хто в салоні рубає. Руку піднімаю, тіпа зупиняю, і в салоні Джекі Чан через вікно залізаю. На когось падаю, на когось кашляю, і тихі мені не вовніли, і з кишені дістаю.
Сіди на мене, зрісний бок, і леванью на коліна стаю, трохи подихаю, і лопихо добрити поміж ногами правою. Іде маршрутка, Іди сюди, давай. Яку? Ні, Це мій мікрофон. Так. Сьогодні в однієї дівчинки день народження, чи вчора було. Де воно? Де воно? Я тут, мене вчора. На завтра! Три акорди. Дай звук. Я вчора Стройно, пиздец. настрой звук гітари. Жди. Хто рулить звуком? В кого телефон Віталя? Іди порули. Юра, ти займав, кивайся. Віталій! Телефон вирубився. Телефон! Побачимось. Я в його телефон. Ти можеш? Якої саме? Паша Сокальський. Паша. Паша Сокальський. Паша. Давайте всі разом послухаємо. В кого телефон, що рулить звуком? В тебе? Віталь, в неї. Віталь, в неї. Рулить звуком. А що рулить? Вирубився. Тому що в неї настроїв ще. Прежне повинно розв'язатися.
Дай, просто дай його. Чуваки, у нас є 7 хвилин. Мужик, давай, просто думай, що ти зробив. Бо я чувствую, що зараз... Схоже на Скрябіна. Я йду за рогом. А ну іграй комусь йо, іграй комусь йо. Ні, подожди. Блядь, я так беру на фільму. Все, все. Ні, синя крові. Тоді, все. Тут? Помоги. Так. Що, він налаштував? Чи що? А, ні. Це яка... Та-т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 а
Всіх за Віталіка. Віталік просто напився. Віталік просто хуєво виграє. Віталіка хуєво виграє. Oh, no.
Металіка! Віталік! Рідовий горизонт, доволі річ байзон! Де Віталік, блядь? Куди пропали? Сокальський від... О, Сокальський! Пожалуйста, зроби гітару гучніш, бо я не чую приблизно ніхуя! Зато ми чуємо! Ну, типа, я нічого не чую, взагалі. А ми чуємо! Це серйозно, типа, я бас чую її лучше, ніж він. Ми чуємо. Бас, я розумію. Масіст просто хороший. Масіст охуєнний, блядь. Бо ти мене, ну. Всі аплодисменти нашому новому басисту Льоші. Не більше. А далі крінжу ми творимо, то забігується. Demon, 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 demon
Долбойоби, ми з вами кожної п'ятниці. На жаль, не буде я про струну. Корба, хуйня! Корба, хуйня! Корба, хуйня! Корба! Вже грати не буду, чувак, вже по часу. Вибачте, будь ласка, по часу вже хуйня. Ми спаковуємо інструменти. Дайте нам пісню, будь ласка, Юра. Граємо мексиканця чи... Та дай, Юра! Чуваки, не зможе, вибачаюся. Послуй! Дякую вам за концерт! Все, ще там трошки алкоголю осталось в барі, докупіть, а то завтра вже не буде кому продавати. Чому продаєте арку? Тому що я є в інтернеті. Всім пока. Ми доіграли. Нас все класно, ми закінчили концерт. Ей, показуємо. Сокальський муж! Пока зробимо в камеру. Всім пока! Всім пока, до нових зустрічей! Ми побачимо з вами! Пока. Не знаю, коли, але чекаю! Ми вас любимо! Можливо, завтра! До побачення, люди! Ад'йо! До побачення, суки! Яни! О, блин, все! Вон ти, переігрався! Вова! Опусти!